Дніпро один рух поєдинок, у якому команда Йовічевича намагалася відквитатися, можна сказати, за поразку у попередньому турі Чернігівській Десні, і в принципі у них це вийшло. Дуже насичений поєдинок, багато небезпечних епізодів, атак, ударів і красиві забиті м'ячі. Усе це було в поєдинку Дніпра один і Руха. Друзі, давайте дивитися наш детальний огляд цього поєдинку. Ну, а я вам нагадую, що наші друзі, компанія Parimatch, спільно із Deinde, розіграють круту подорож на Говерлу. Тому переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтеся і, можливо, саме ви станете переможцями. Дуже важливий був цей поєдинок, напевно, більше для Дніпра-1, в тому плані, що команда програла у попередньому турі Чернігівській Десні. Ну, а це новачок команди Олексій Гуцуляк, який дуже добре знайомий з Ігорем Йовічевичем, за роботою в Карпатах. Хороше підсилення, насправді, для дніпрян, і в цьому поєдинку Гуцуляк вийшов зі старту. Як бачимо, один із перших таких небезпечних епізодів – це удар Когута після скидки Ігнатенка, і в цій ситуації забити Дніпро-1 не вдається. Ігор Когут тягнувся за м'ячем, але дійсно складно було з цієї точки, в цій позиції, взагалі забити, влучити по воротах. Назаренко вкидає м'яч, ну і Данило Ігнатенко, класно тут розбирається Ігнатенко і пробиває. Вищий виріт летить м'яч, але Ігнатенко зробив все чудово для себе, хороша, зручна позиція, і це така собі пристрілка від Данила Ігнатенка. Не зовсім вдалий удар, м'яч полетів вище воріт. Але дніпряни продовжили атакувати. Ігор Йовічевич, бачимо, тут він ще трохи занепокоєний тим, що відбувалося на полі. Наступний епізод. Атака Дніпра-1. Хороше закидання вперед. Лучкевич набирає швидкість, помічає, що Довбик йде паралельним курсом і віддає передачу. Пробиває Довбик, влучає у Юрія Паньківа. Звісно, з цієї точки складно було забити. Дуже такий гострий кут. І Юрій Паньків обрав чудову позицію. Вдалося йому відбити цей удар. Артем Довбик дуже старався у цьому поєдинку. Зрозуміло, хоче забивати в кожному матчі. Цей нападник, та й взагалі у нього поки що хороша статистика, яку він демонструє на старті цього сезону. Кутовий. Назаренко. Його подача. М'яч вилітає за межі штрафного майданчика. Далі декілька передач від футболістів Дніпра. Один Ігнатенко отримує пас. Ігнатенко пробиває і влучає прямісінько у кут, в дев'ятку. Чудовий постріл від Данила Ігнатенка, як він тут розібрався, як пробив. Ну і бачите, як він радіє з Ігорем Йовічевичем за ось цю довіру. Сьогодні, ну звісно, вимушені заміни Піхальоник і Діфранко. Вони дискваліфіковані. Ігнатенко отримав шанс і виглядав дуже пристойно у цьому поєдинку. Мова йде не тільки про забитий м'яч, про удар, а й про ту роботу, яку Ігнатенко звик виконувати найчастіше. Відбирати м'ячі і намагатися перехоплювати передачі суперників. Ну, а тут ще й вдалося забити. Чудовий поєдинок для Данила Ігнатенка, виходить проти Руха. І ось такий от удар. Вид з камери з-за воріт. Дійсно, Панькові тут було дуже складно дістатися до цього м'яча. Ну і так став рахунок 1-0. Помітно, що дуже нервують, можна сказати, в такі моменти гравці, тренерський штаб Дніпра-1, адже високі завдання перед ним. Потрапляння в зону Єврокубків і треба у кожному поєдинку забивати. Ще одна атака. Довбик класно скидає на Назаренка. Той з лівого флангу зміщується в центральну зону і правою ногою, незвичною для себе, пробиває, забиває Олександр Назаренко. І так рахунок стає 2-0. Назаренко у цьому поєдинку грав ліворуч на лівому фланзі, Гуцуляк праворуч. Ось таке от рішення від Ігоря Йовічевича. Ну і Назаренко постійно загострював із лівого флангу, дуже багато було подач від нього у штрафний майданчик, а от в цьому епізоді вирішив він показати свій дриблінг, показати свої сильні сторони, пройшов декількох суперників і з правої ноги пробиває. Назаренко, напевно, не очікували футболіста Руха, що ось саме так діятиме Назаренко, битиме з правої, а не зі звичної для нього лівої ноги.
Ну і теж виконання дуже хороше. Такий потужний удар низом. Звісно, Юрій Паньків тут теж до м'яча не дотягнувся. Ігор Йовічович, очевидно, що був задоволений тим, як відбувалися події у першому таймі, на відміну від Леоніда Кучука, який теж був активним впродовж усього поєдинку, щоправда, його команда не показала майже нічого біля воріт суперника. Але інколи вилітали у контратаки футболісти Руха. Ось один із епізодів не виходить. Ці ситуації удар у Бойчука. М'яч іде повз ворота, тут заблокували ще суперники. І таким чином Валентин Кожукаров, голкіпер Дніпра-1, ну, майже без роботи був, особливо у першому таймі. Це ще один епізод, вже у другій половині зустрічі від Дніпра-1. І Олексій Гуцуляк в центрі уваги, пробиває він лівою і дотягується Паньків до цього м'яча, вирішує не ризикувати, перестрахуватися і на кутовий перевести ось цей от удар. Далі навіс. І подивіться, як пробиває взагалі у цій ситуації Дубінчак. Ну, це реально був би дуже красивий гол. Дубінчак хапається за голову, як тут Паньків потягнув. Дуже класно спіймав м'яч Владислав Дубінчак. Ну і варто відзначити реакцію Юрія Паньківа. Продовжилася ця затяжна атака Дніпра-1. Ось в ці хвилини особливо напруженою була ситуація у штрафному майданчику Руха. Лучкевич не влучає по м'ячу, зате є добивання від Ігнатенка, ще серія ударів і через себе пробиває Когут. М'яч летить над воротами, вище воріт. Ось конкретно в цьому епізоді Юрій Паньків відіграв, ну, ідеально, виручив свою команду, причому декілька разів, коли суперники пробивали, розстрілювали, по суті, впритул, Паньків виручає. Ну і знову Ігнатенко пробиває. У матчі з Рухом у Ігнатенка націленість була така собі на удар по воротах. І, як ми побачили, це в нього непогано виходило. Ось так от і закінчилася ця атака. Пробивав тут Ігор Когут через себе. Поруч із ним Володимир Адамюк перебував, який знає, як це забивати бісіклетою. Особливо в нинішньому сезоні. Можна сказати, прокачав ось цю навичку. Володимир Адамюк забивав він уже через себе. Як взагалі розгорталися події на полі далі, показують нам, як Ігнатенко виконував підкат. Ну, а це удар Дубінчака. Дуже класно прикладається Владислав Дубінчак, б'є по воротах і Паньків витягує. Знову рятує свою команду. Хороша контратака у Руха, класно розібрався тут Борячук і чудово пробиває, але стійка. Стійка виручає Дніпро-1 у цій ситуації, Кожукару там уже до м'яча ніяк не міг дотягнутися. І варто відзначити Андрія Борячука, який взяв ініціативу на себе і ось так от уже в падінні пробивав, зовсім трішки не вистачило, або м'яч залетів у сітку воріт. Дуже насичений другий тайм, але до забитого м'яча поки що справа не доходила. Класне закидання вперед на Довбика. Як тут розбирається Артем Довбик? Порожні ворота, але Білий стрибає у підкаті і виносить м'яч. Артем Довбик у другому таймі теж мав чимало таких небезпечних, гострих ігрових епізодів. І ось ця атака закінчується таким от ударом здалеку. Набагато вищий воріт показують нам Максима Білого. Реально він тут виручив свою команду, тому що Паньків ворота покинув. Ось з цього ракурсу буде помітно. Можливо, навіть м'яч і не летів у ворота. Але в динаміці це складно зрозуміти. Довбика реально треба відзначати у цій ситуації, як він обробив собі м'яч, як він його прокинув повз Паньківа. Чудово розібрався нападник у цій ситуації. 82-га хвилина, подивіться, яка обрізка, і знову Артем Довбик на швидкості, втікає від трьох суперників. Довбик перекидає Паньківа, але не влучає у ворота. Дуже прикрий епізод для Артема Довбика. У нього шансів у цьому поєдинку було дуже багато, вдосталь можна було забивати, але
не йшов м'яч у ворота у цьому поєдинку. І ось це показовий дуже епізод. Усе правильно робив Довбик, красиво намагався перекинути, відіграв Паньківа, і м'яч поруч зі стійкою пролетів. Останні хвилини поєдинку, рух трохи активізувався, і нарешті ми побачили в дії Валентина Кожукару. Удар здалеку від Мартинюка, він пробиває з лівої в ближній кут, під поперечку м'яч летів, і ви побачили, як зреагував Кожукару у цій ситуації. Ще один момент, і знову Довбик. Пробиває він з правої ноги, і є добивання. Але повз ворота летить м'яч у цій ситуації. Ну і Юрій Паньків просто на висоті. Дуже багато сейвів від нього. Особливо у другому таймі там статистика вражаюча. Взагалі, по тому, скільки разів Паньків виручав свою команду. Назарій Русин, який вийшов на заміну, теж дуже хотів забити. У цьому епізоді він трохи, можна сказати, перетягнув із прийняттям рішення, хотів дуже сам пробити, а передачу то не віддав. Можливо, більш перспективно було б віддати пас. Ну і Невен Джурасик, який вже на добиванні теж, він не влучає у ворота поруч зі стійкою, м'яч пролітає. Останні секунди цього поєдинку. Штрафний удар, Федорчук пробиває, м'яч летить вище воліт. Ну і на цьому все. Максим Козиряцький, головний арбітр матчу, дає фінальний свисток, який говорить нам про те, що дніпряни здобувають важливу для себе перемогу, здобувають 3 очки і рухаються далі. Рахунок 2-0, красиві забиті м'ячі, купа моментів в цього футболіста, у Артема Довбика, міг він забивати. Минуло 5 турів чемпіонату України. Що ви можете сказати про гру Дніпра-1 і Руха? Наскільки взагалі доречно говорити, що дніпряни будуть претендувати на, можливо, навіть бронзові медалі у цьому сезоні? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. Якщо вам сподобався цей огляд, підтримайте нас лайком, не забувайте про підписку. Ну, а я нагадаю, що наші друзі, компанія Parimatch разом із Deinde розіграють подорож на Говерлу. Тому саме ви можете її виграти, якщо перейдете за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. З вами був Олександр Мельничанко. Дякую вам за увагу. Parimatch та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», «Львів», «Дніпро-1», «Металіст-1925», «Чорноморець» та «Маріуполь» заряджені перемагати. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Футбол Хаб. Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.